Доброго вечора. Вчора в Україні відбулися вибори президента. За даними Центральної виборчої комісії, яка станом на 19.25, тобто станом на зараз опрацювала 97,91 виборчих бюлетенів по 5 округам Рівненської області, перемогу здобув кандидат від партії «Слуга народу» Володимир Зеленський. Він набрав 23,92% голосів. За діючого президента Петра Порошенка проголосувало на 1,5% менше виборців. Кого підтримали жителі Рівненщини та Рівного? Як розподілилися їхні симпатії в залежності від віку та місця проживання? Наскільки ефективними були дії передвиборчих штабів у регіоні? Як результати голосування на Рівненщині вплинуть на політичну ситуацію в країні? Про це говоримо сьогодні у темі дня разом з політологом Михайлом Мозолем та Святославом Клічуком, відповідно, який є у нас також сьогодні у гостях. Я вас вітаю. Доброго вечора. Отже, скажіть, будь ласка, такі результати, які зараз щойно були озвучені, тобто перемога Володимира Зеленського і такий малий відсоток, зрештою, у Петра Порошенка. Наскільки це було очікуваним? Ну, хто почне? Якщо можна... Чому малий? Він набрав досить багато порівняно на старті кампанії, коли там взагалі було менше 10, і допрацював і практично зрівнявся з лідером кампанії і має всі, вийшов другий тур врешті-решт по Україні, так, і має шанси знову стати президентом. Тому для Порошенка, напевно, це нормальний результат, порівнюючи з тим, що було на старті кампанії. Рівненщина тут якось не особливо виділяється серед сусідніх областей. У нас приблизно такі ж результати, як і по іншим областям. І так само по Зеленському. Зеленський виграє, очевидно, на Рівненщині, як виграє і в більшості областей України, ну тільки там десь більший відрив, у нас майже рівні. Тобто у нас, можна сказати, мешканці області однаково люблять одного і іншого кандидата, які вийшли в другий тур, і тому цікаво, як хто виграє. Як ви гадаєте? Ну, я хотів би сказати, що ситуація, в принципі, так була прогнозованою, тобто вже на кінець лютого, на початок березня рейтинги демонстрували те, що Володимир Зеленський іде впевнено вгору, тобто цей ріст, який з'явився після того, коли він оголосив про те, що балотуватиметься в президенти в новорічну ніч фактично, ну, він завершився от логічною його перемогою в першому турі, хоча, звичайно, були такі побоювання, принаймні в штабі Зеленського, з приводу того, що якась частина людей, які декларують його підтримку, не прийдуть на виборчі дільниці, але вже останні опитування, які з'явилися в публічному доступі за тиждень до виборів, вони демонстрували те, що якщо в лютому ще електоральне ядро підтримки Зеленського – це була молодь урбанізованих міст, то вже на кінець березня фактично його електоральне ядро розширилось, туди включилась не тільки молодь сільської місцевості, але й інші вікові групи, і він перемагав фактично у всіх вікових групах до 50 років. Тільки 50+, він вже програвав там в сільській місцевості на Західній Україні Порошенку, Тимошенко. Так, ну і на сході там Бойку в деяких регіонах, так. Тому це ми і отримали. Я хотів би сказати про те, що у Рівненській області, як я вже казав, на 5 територіальних виборчих округах участь у голосуванні взяли 551550 виборців, що складає 64% 99% від загальної їхньої кількості. І хотів би дати інфографіку, де можна побачити остаточно, як зараз є віддані голоси за Зеленського, відповідно, і відповідно, за Петра Порошенка у 5 округах Рівненської області. Отже, бачимо, за Володимира Зеленського 23,84, відповідно, 22,49 за Петра Порошенка. Серед 5 округів Порошенко переміг лише на 154-му окрузі. Це Дубно та, відповідно, західні райони області. На інших округах переміг Володимир Зеленський. Про що це може свідчити?
Ну, Дубно і цей округ такий більш націоналістичний, там завжди набирали більше націонал-демократи, і відповідно там трошки інший результат. Да, місто Рівне – це окремо, це місто, це, да, округ повністю міське населення, де, очевидно, Зеленський має більше переваги. І північ області, там Тимошенко трошки, може, сильніше має позиції, а от менше націоналістичні, такі нацдемократичні погляди, і тому там Зеленський набирає трохи більше. Ну, або як, ну, я погоджуюсь з тим, що Дубенський округ, він ще чим цікавий тим, що там у нас є VIP-агітатор Ірина Луценко, яка активно працювала на цьому окрузі впродовж не тільки цієї передвиборчої кампанії президентської, але працює, власне кажучи, вже давно. І ходять розмови про те, що вона буде балотуватися по цьому округу під час парламентської кампанії осінню 2019 року. Очевидно, що такий результат для неї, для команди президента є позитивним. Він дає якийсь позитивний сигнал, що не все втрачено ще в Рівненській області. Ну, а в інших округах, ну, тут, звичайно, з Рівнем зрозуміло, так? Тобто тут урбанізоване населення, і очевидно, що кампанія політична, яку вів Зеленський, вона більш прийнятна для міського населення, так? Це кампанія через соціальні мережі, через діджитал, можна так сказати, загальному. На півночі я так собі бачу, що ситуація в чому полягає. Ситуація полягає в тому, що за Зеленського голосував протестний електорат, там багато єпархій Московського патріархату, і ця ситуація з Томосом і з переходом в Православну церкву України, вона підштовхувала потенційних виборців, які є прихожанами Московського патріархату, підтримати не Порошенка. Оскільки Зеленський був претендентом номер один, то вони його підтримали. До речі, що стосується 152-го, тобто Рівненського округу, то хотів би таку ремарку зробити, що за словами голови цієї територіальної виборчої комісії Лариси Дем'янової, особливих порушень не зафіксовано. І взагалі, як вона прокоментувала вчорашні вибори, прошу її коментар. Коментар Лариси Дем'янової. Зразу... Були тільки скарги на те, що не внесені люди в уточнені списки виборців. Ну, дільниці виборчої комісії практично, ну, якщо на все місто, ну, може, 200 людей не попали, не зрозуміло по яким причинам, ну, їх не було в уточнених списках і в попередніх також. Але люди наші привикли зволікати з часом, 25-го був останній день уточнити себе в списках виборців. Вони не уточнили, прийшли на дільничі виборчі комісії голосувати, а їх не допустили, так як їх не було в списках виборців. По закону, якщо неправильно вказане прізвище, там ім'я, по батькові, в день виборів можна уточнити і записати правильно і подати в реєстр. Не знаю, яка причина, з яких причин вони повинні звернутися 21-го, другий тур, вони повинні звернутися в відділ ведення державного реєстру виборців Рівненського міськвиконкому і уточнити за цей час і вияснити, чому вони були відсутні в списках виборців. Да, і, до речі, можемо побачити інфографіку, не лише про, яка свідчитиме про голоси і їхнє розташування, не лише про ну, лідерів, власне, Володимира Зеленського і Петра Порошенка. Прошу вмикнути цю інфографіку. 5 лідерів. Як ми бачимо, це вже 153-й виборчий округ, до речі, який, результати якого стали буквально недавно відомими. Як бачимо, тут також, в принципі, і не сильно відрізняється ситуація від ситуації у 152-му виборчому окрузі. Так само Володимир Зеленський є лідером. Невеликий відстань у Петра Порошенка, потім Юлія Тимошенко, відповідно, бачимо далі, як у нас голосували на цьому окрузі. Отже, скажіть, будь ласка, а що стосується розташування і що стосується наступних політичних лідерів? Наскільки вони були прогнозовані? Ну, з Юлією Володимирівною зрозуміла, якби, ситуація, і ці її заяви, які з'явилися одразу після оголошення національного екзит-полу про те, що вона не визнає
цих результатів і що вона все-таки потрапляє в другий тур. Це теж прогнозована до певної міри ситуація, бо в штабі Юлії Володимирівни про це говорили одразу. На Рівненщині якраз її рівень підтримки дорівнює всеукраїнському, тобто це в межах там 14-13,5%, так? Тобто знову ж таки ситуація прогнозована. Базовий регіон, в якому фактично Юлія Володимирівна змагалася з Петром Олексійовичем за той самий електорат. Ось. Ну, бачимо, звичайно, що теж непогані показники в Олега Ляшка, який на тому самому електоральному полі грає. Тобто можна сказати, що він теж якусь частину прихильників Юлії Володимирівни забрав, напевно, ту частину, на яку вона очікувала, так, і яку вона хотіла тут отримати теж, ну, в межах Західної України, принаймні. Тобто, ну, теж показники якби прогнозовані, як на мене. Напередодні виборів Петро Порошенко двічі приїжджав до Рівного. Навіть його дружина приїжджала, от відкривали амбулаторії. Володимир Зеленський лише один раз наче приїхав з концертом і, в принципі, так не виходив, не спілкувався і особливо не представляв свого бачення майбутнього і своєї політичної платформи. Скажіть, можливо, в цьому є помилки передвиборчого штабу діючого президента, як ви гадаєте? Ну, це різні кандидати по своїм професійним якостям, да, і по своїм можливостям, адмінресурсу і так далі. Порошенко робив те, що він може, і ті інструменти, яким він володів, а Зеленський ті, які він має, власне, а за ним потужна медіагрупа, да, 1+1 і інші. Тому він використовував те, що йому дає плюси, да, тому що в нього немає досвіду, в нього немає команди, яка тут би йому організувала, в нього немає там так званого адмінресурсу. І, ну, це різні кандидати, і різні виборці, очевидно, в них, і кожен максимально хотів взяти свій, мобілізувати і привести на вибори. І ми покажемо, я чув колись таку, мені сподобалась фраза, що деякі штаби місцевих партій чи більшості кандидатів можуть тільки зменшити рейтинг своєю діяльністю кандидата. Тобто в телевізорі є спеціально навчені люди, які говорять правильними словами, правильні гасла, знають, як відповідати на питання. Місцеві вже ж менш підготовлені. Я хочу сказати, що, на мою думку, якщо там місцеві органи влади чи місцеві команди президента якось впливали на результат, то місцева команда Зеленського абсолютно ніяк не впливала, при тому, що вони там намагалися щось робити. Можливо, вони думають, що там є їхня заслуга. Але, ну, тобто, заслуга в Зеленського – це суто телевізійний такий образ, хоча, ну, це реальна людина, але його результат – це все-таки медіа, в тому числі інтернет, і Ютуб, і Інстаграм, те, що молодь популярна. І як буде в наступному, да, в другому турі, ми бачили, що на Рівненщині, в Україні, третій, четвертий, п'ятий – це опозиція, да, з опозиційною риторикою. Очевидно, що їхні виборці в більшості мають перейти до Зеленського як опозиційного кандидата. І я боюсь, що, ну, соціологи вже кажуть, що Зеленський виграє. Хоча я би не забігав наперед, тому що все можливо, немає досвіду, немає команди, і це може зіграти проти. Ну, побачимо. Як на мене, дуже цікаво. Я хотів сказати, я спостерігав цілу ніч за виборами на ОВК 153-му. Вибори у нас точно пройшли нормально. Тобто результати, ті, які люди проголосували, ті ми бачимо і в протоколах. За це треба подякувати людям, які організували, органам і владі діючій, да, що в нас все-таки демократичні вибори. Це плюс. Ну, а далі так само залежить, цікаво, як буде розгортатись кампанія, що будуть кандидати говорити, яким чином вони будуть переконувати людей за них проголосувати. Дуже багато, які ще не визначились. І цікаво, власне, три тижні буде дуже, ну, спостерігати за діями штабів і кандидатів. Ну, але все-таки, от я сьогодні, готуючись до ефіру, радились з колегами, говорив з журналістів із служби інформації, з новинниками, і ми так от думали, ну, невже от у штабі, наприклад, Петра Порошенка не розуміли про те, що от відкриття тих амбулаторій, оці приїзди, що, ну, вони настільки, ну, уже, ну, до деякої міри ставали антирекламою, можливо. Навіть ті ж самі слова, заклики на бікбордах, які залишались у суботу. Це не лише Петра Порошенка стосується, інших кандидатів, що вони просто от людям настільки набридли, що просто ставали подекуди антирекламою.
Ну, якщо можна, деякі речі, можливо, дуже аж занадто тільки перед виборами робились в останні місяці, і там соціальні виплати і так далі. Але в всьому світі політики рекламують свою діяльність не на політичних якихось гаслах, а на реальних, так би мовити, справах. Якщо ви живете в селі і вам відкрили нову амбулаторію, це ж позитивно, так? Що ви ще хочете від влади? Ну, тобто вона робить якісь позитивні кроки. Я не думаю, що це грало в мінус. Можливо, те, що це робиться поспіхом і саме перед виборами, і люди вже розуміють, да, що це, ну, так завжди було і буде. Але, ну, нічого страшного я в цьому не бачу. Не бачу, щоб це грало в мінус. Як ви гадаєте, пане Михайло? Ну, я думаю, що Петро Порошенко – це точно не найгірший президент, якого ми мали, бо є велика ймовірність. Ні, так я не тільки, там ж багато було інших слів і іншої реклами. Ну, так. Я думаю, що в мінус зіграло Петру Олексійовичу дійсно ця така кампанія. Просто примітивність такої реклами. Так, примітивність цієї кампанії. Ну, це питання до регіональних штабів. Я тут погоджуюсь з Святославом в тому сенсі, що інколи регіональні штаби, їх не залучають дійсно до продумування якихось меседжів. Їхнє завдання просто там організувати людей, наприклад, та звести автобусами людей, як от в Львові, коли була остання вже там зустріч з Петром Порошенком. Я знаю, що навіть з Дубровиці, з північних районів Рівненської області автобусами цілеспрямовано везли людей, щоб показати цю масову підтримку. Звичайно, що вона відштовхує в кінцевому рахунку. Нема розуміння місцевої специфіки дуже часто і так далі. Ну, а ці переріжання стрічок і так далі, тому подібне. Ну, Радянський Союз, тобто, замість того, щоб реально боротися з тими проблемами, які є, з корупцією і всі ці скандали, які з'явилися напередодні от уже дня виборів, вони ж показали те, що, на жаль, з Петром Олексійовичем прийшло багато людей, які не були чисті, так можемо сказати. І, звичайно, що вони зіграли в мінус. Тепер завдання його перед другим туром якимось чином намагатися цю ситуацію виправити, але часу дуже мало. Наскільки рівненські виборці асоціюють з постаттю президента успіхи або невдачі місцевої влади? Місцевої мається на увазі рівненської і адміністрації. Як ви гадаєте? Я думаю, що асоціюють прямо пропорційно. Чому? Тому що перший приїзд Петра Олексійовича після отримання Томосу, він безпосередньо був пов'язаний з тою соціологією, яка була на той момент. На той момент Рівненщина була одним з небагатьох регіонів країни, де Петро Олексійович мав перевагу над Юлією Володимирівною Тимошенко. І він вирішив цей Томос-тур відомий розпочати саме з Рівненщини, бо тут дійсно можна було зібрати людей, які його підтримували. Ось. Ну, а з іншого боку, треба сказати, що ця політична команда, яка сьогодні працює в області, вона теж має і з одного боку і свої плюси, має якісь реальні справи, які були зроблені за цей період п'ятирічний. Та, ну, і є проблемні моменти, так, є те, з чим їм не вдалося справитися, і є певні корупційні скандали в тому числі. Тому все це впливає. Так. Ну, але що стосується взагалі влади міста, міської влади, тобто яка стосунку, зрештою, немає ніякого до президентської вертикалі. Як ви думаєте, асоціюють наші виборці помилково? Є загальне сприйняття влади. Оце влада, чи це президент, чи міський голова. Є люди, які підтримують завжди владу, є люди, які завжди проти голосують. І, можливо, в цьому є якесь перетинання. Але по місту Рівне, наприклад, я думаю, що немає прямої прив'язки в поглядах виборців між міським головою і президентом. У нас було дуже часто, коли голосували, наприклад, в парламент за рухівців, а на мера за Чайку, який, ну, скоріше, комуніст. Да? Тобто одні й ті самі люди були на різних рівнях виборів готові голосувати там за господарника, навіть, може, якихось там радянської школи, да? А в парламент за патріотів-націоналістів. Тому би я не прив'язував симпатії президента і мера. Які можна робити уже прогнози на другий тур, на вашу думку, які прогнози і що він змінить? Ну, я чув таку інформацію про те, що Петро Олексійович їде в тур по Західній Україні, і його меседж одразу після екзитполів був про те, що не вдалося виправдати довіру або завоювати голоси молоді і мешканців Західної України. Тому я думаю, що вся увага буде спрямована на цю частину країни. І це до певної міри погано, тому що ми можемо знову повернутися до цього мовно-культурного дискурсу, який розриває країну на дві частини.
тому що Зеленський має очевидну перевагу на сході і на півдні взагалі. Тобто там, якщо додати голоси Бойка, то в нього 60 плюс відсотків, тобто це тотальна перемога. І, в принципі, за 3 тижні навряд чи Петру Олексійовичу вдасться щось там змінити. Так? Тому очевидно, що він буде бити по західних регіонах, знову буде підніматися риторика, пов'язана з церквою, з мовою, з армією. Ну, але мені здається, що дуже велика ймовірність того, що ми будемо мати нового президента. Чи можна уже робити прогнози на розстановку сил у майбутньому парламенті? Зокрема, от, якщо виходити із того, як проголосували на Рівненщині? Трішки я би не наважився робити зараз прогноз. Очевидно, буде значне переформатування, але у нас є змішана система, де половину мандатів мають мажоритарники. Можна вже зараз говорити, да, що більшість мажоритарників мають фаворити кампанії, тому вони можуть персонально залишитись. Під якими партійними брендами вони будуть? Це інше питання. Да? Якщо зараз у нас є Народний фронт, 2 БПП, 1 Батьківщина і 1 Свобода, то Свобода дуже мало шансів має на проходження. Народний фронт дуже мало шансів має на проходження. Але Юрій Вознюк, очевидно, є фаворитом, одним із фаворитів на своєму окрузі. Як буде називатись його суб'єкт висунення? Може, «Слуга народу», а може, якась нова зовсім партія. Є ще, нова партія, «Слуга народу», ким буде наповнена і представлена, навіть важко уявити зараз. І я думаю, люди, які вже вважають, що вони стали депутатами від цієї партії, ще можуть дуже сильно розчаруватися, тому що не в Рівному будуть вирішувати, хто буде в Рівному йти від цієї партії, на жаль. Свою роль цікаво може зіграти Смішко і його нова партія. Свою роль ще не сказав Яценюк і Гройсман. Я думаю, що поки що багато чого ще невідомо, більше невідомих, ніж відомих. Скажіть, а ви знайомились, от, наприклад, із виборчим штабом Володимира Зеленського? В Фейсбуці я знаю їхнього керівника. Я знайомий особисто на регіональному рівні з керівниками, так би мовити. Їхні методи у нас у Рівному нічим дивним не відрізняються, тобто все... Ні, мені здається, що там молода дуже команда, там дійсно багато волонтерів, дуже багато молоді, студентів, тобто вони використали таку сучасну модель комунікації через соціальні мережі, яка прийнятна для молоді, і ця молодь дуже часто ставала от таким каталізатором того, що старше покоління підтримувало Володимира Зеленського, і в результаті підтримувало під час голосування. І я думаю, що ця тенденція збережеться. Ось, а з приводу майбутніх мажоритарників, то я тут погоджуюсь, що, звичайно, є така тенденція в Україні, завжди голосують за переможця. Тобто, очевидно, що партія «Слуга народу» отримує перше місце, тобто там соціологи їм дають десь 20%, можливо, буде навіть і більше, тому що такий рейтинг Зеленського персональний 30%. Якщо він покаже ще позитивну динаміку в другому турі виборів, то відобразиться, очевидно. Є велика ймовірність того, що старі еліти об'єднаються проти Зеленського. Тобто я не виключаю альянсу навіть між Петром Порошенком і Юлією Володимирівною. Він так на сьогоднішній день виглядає малоймовірним, але не можна цього виключати. Завершуючи нашу сьогоднішню розмову, сьогодні потрапив у Фейсбуці на пост західного українського історика Сергія Плохія, який, зокрема, написав, що Україна стала частиною світових трендів антисистемне голосування, як у Британії та Сполучених Штатах, та таке саме здивування еліт. Що він мав на увазі, якщо це змоделювати на рівненських виборців? Антисистемне... Антисистемні політики – це люди, які приходять в політику з якоїсь іншої сфери діяльності, не мають ніякого стосунку, але мають високий кредит довіри. Це проблема, бо там політичний тренд, який існує в світі, традиційні політики, традиційні політичні партії мають недовіру виборців, тому що вони не здатні адекватно відповідати на ті виклики, які сьогодні в 21 столітті існують. Плюс уявіть собі, людина там може замовити собі взуття з будь-якого магазину, який знаходиться в Штатах, за 2-3 кліки. А щоб написати запит або отримати якусь там довідку від держави, умовно кажучи, Україна, так, їй треба піднятися, піти і це все зробити. Тобто все це викликано щоденною рутиною. Це призводить до потрапляння таких несистемних політиків.
Я думаю, що є ризики в потрапляння таких політиків у владу, є багато негативних прикладів, але є і можливості, які відкриваються, і нам треба якось, нам, українцям, всім разом мінімізувати ризики і використати ті можливості, які перед нами відкривають результати виборів. Ну і на завершення, ще раз повертаючись до такого питання, от місцева влада, тобто результати ті, які ми зараз маємо, ми не, ну, ви б не асоціювали з місцевою владою абсолютно. Ну, тобто напевно, це швидше, системні так. Якісь події, так. Які відбуваються у суспільстві всередині. На всеукраїнському рівні. Швидше. Дякую вам, пане Святославе, дякую, пане Михайло. Ну що ж, на такій от ноті ми завершуємо сьогоднішню тему дня. Дивіться UA Рівне. До зустрічі.